засоби боротьби з медведкою на городі. Медведка є все, тому треба її знищити. Побачимо дирочку, таку нірку медведки. Є біологічний метод і хімічний метод. Біологічний метод, ми беремо масло, яке дуже добре має запах. Подсолнечне українське масло у нас в жареному соняшнику зроблено. І беремо медведицин, засвід від медки, хімію. Беремо дві баночки, закопуємо одну і там другу. В баночку ми наливаємо олії. Вона є дуже пахуча. Наливаємо туди олії і хай вона пахне. Медведка буде лізти, на запах впаде в банку і так там і залишиться. Потім ми її витягуємо і знищуємо. Так само ще одна баночка. І знову наливаємо олії. Хай та медведка попаде, щоб вона нічого не їла. Це є біологічні методи боротьби. А також в нірку беремо медведицид, правильна назва, але вдягаємо рукавички. Зараз вдягаємо рукавичку. І в ту нірку ми кидаємо гранули. Зараз. Беремо медведицин і висипаємо трошки в нірку 5-10 грам гранул. От. Після того ми її туди трошечки так утрамбовуємо. Вона звідси так щезає. От. І нехай нам все гарно родить.